біля Біблії. Ще й не трапилося щось жахливе. Я спізнювався на сьогоднішню передачу і біг через усю студію, не дивився під ноги. І розбив один із дорогих, улюблених студійних світильників режисера Дейва. На щастя, у нього зараз перерва на каву з пончиками, тож, можливо, не помітить? Але що робити, коли він повернеться? Навіть якщо знімати 30 передач щодня протягом 20 років, все одно грошей не вистачить, щоб замінити його. Гаразд, досить, заспокойся, Робіку. Треба знімати передачу, я справжній професіонал. Плюс, може, сьогоднішній супервірш допоможе. До Римлян 3.25 говорить Ісуса, що його Бог дав у жертву примирення в крові його через віру, щоб виявити свою праведність через відпущення давніше вчинених гріхів. Після гріха з'являється борг, який сплатити нам не під силу. Він відокремлює нас від Бога. Ми нічого не можемо зробити для свого порятунку. Але Небесний Батько подбав, щоб гріхи були сплачені. Він послав Сина свого, Ісуса. Ісус сплатив борг своїм життям. Він приніс найбільшу жертву. Тож, тепер все, що потрібно, повірити в Ісуса, і ми знову зможемо бути поруч з Богом. Ох, якби це працювало зі світильниками. Робіку, не турбуйся через світильник. Я зателефонував до страхової компанії, вони замінять світильник за тиждень. Фух, дякую, режисере Дейв. Схоже, мій небесний батько насправді турбується про мене. Хочете знати про найбільшу жертву Ісуса? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є веселі ігри та серії «Суперкниги». Лайкніть та підпишіться. До побачення!